Встань, іди, віра твоя спасла тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико Йосифе, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос народився. Ловімо Його! Сьогодні Боже Слово, Слово Божественного Євангелія, яке ми щойно почули, вказує нам на Христа, нашого Бога і Спасителя, як на джерело оздоровлення і очищення, джерело спасіння, джерело повноти щастя, щастя людини, яку Він хоче обдарувати всім тим, до чого її кличе, всім тим, чого вона потребує. Цікаво, що ця історія про оздоровлення 10 прокажених відбувається в постійному русі. Величезна динаміка розкривається у цьому Божому Слові. Христос входить в одне село, а з нього виходять 10 прокажених. В тому русі відчувається навіть певне відчуття відстані, бо ті прокажені не можуть зближатися ані до села, ані близько до Христа, тому що вони є хворі дуже заразною хворобою. Вони мусили здалека розмовляти з усім, кого зустрічали по дорозі. Вони зближаються до Христа настільки, наскільки можуть, і просять Його про очищення. І цікаво, Христос їх посилає. І вони очищуються, оздоровляються в русі, коли йдуть. Тоді стається чудо. Не коли стоять, сидять або нерухомо чогось очікують. Христос заставляє їх рухатися. Посилає їх до священника, тому що згідно старозавітнього закону священник виконував функцію такого собі наглядача за здоров'ям свого народу. І лише той, хто був очищений від прокази після того, як священик засвідчив факт, що він виздоровів, міг назад вернутися до спільноти людей. А так цей прокажений завжди був приречений бути вигнанцем, жити далеко від тих, до кого він так хотів повернутися. Але ми теж чуємо зворотній рух. Рух, який описує нам євангелист Лука, як рух вдячності. З тих 10 очищених, уздоровлених, назад вертається тільки один. І цікаво, що Христос бачить багато глибше, ніж зазвичай людське око. Він бачить, хто є цей один, який вертається. Це був самарянин, тобто чужинець. Той, який був відкинутий ізраїльським народом не тільки через свою фізичну хворобу, а через те, що його вважали тим, який неправильно почитає Бога, є чужинцем із духовних, релігійних причин. Цікаво, що коли Христос оздоровляє їх, Він не питається, хто ти є, до якої релігії ти належиш, до якого народу ти належиш. Він оздоровляє усіх, але повертається назад, щоб подякувати тільки один. Саме самарянин, той чужинець, відчув, що Христос – це є присутній живий Бог. Лука начебто підкреслює, що чутливість Божого старозавітного народу тут начебто пропала. Тому що факт, що прокажені очищаються, є месіанським знаком, про який говорили пророки.
Це була можливість побачити присутнього між людьми живого Бога. Прийшов до своїх, скаже Йоанн, а свої його не прийняли, не впізнали, не відчули, що це Бог наблизився до свого народу. І тому той один, який повернувся подякувати, не просто отримав тілесне зцілення, став здоровий від своєї фізичної хвороби. Він став своїм, не чужинцем, але причасником Божого царства, яке наближилося до людини. Його віра зробила домашнім Божим. Він отримав багато більше, ніж просив. Просив про одне, а отримав все. Просив очищення, уздоровлення, а отримав спасіння. Був чужим по плоті, а став своїм за духом, духом оновлення і усиновлення. Тому каже йому Христос: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слухаючи це Боже Слово, Христова Церква, вірні Христові учні з ранніх століть християнства відчували, що вдячність – це щось набагато більше, як тільки частина етикету чи якоїсь моделі поведінки людини. Вдячність людини, благодарення, здатність подякувати тому, від кого я отримав дар – якимось дуже глибоким духовним дійством. Найперше, вдячність міняє людину. Начебто поширяє її серце. Робить здатною вернутися до джерела благодіяння, а відтак робить її здатною отримати багато більше, ніж вона отримала спочатку. Роздумуючи над тим, що втратило тих 9, які не вернулися, святий Атаназій Великий каже так: мабуть, вони думали більше про себе, аніж про Христа. Вони більше думали про те, що тепер отримали, аніж що більше могли би отримати, коли повернуться. Вони думали про уздоровлення, а не про того, хто уздоровляє. Коли людина дякує Богові за отримані дари, вона начебто повертається до того джерела, яке хоче ще більше вилити дарів і благодатей, ніж це сталося на початку. Вона знаходить дорогу до того, хто постійно хоче її обдаровувати, хто хоче дати не тільки одне, але все. Цікаво, що молитва благодарення, подяки Богові є найвищою формою християнської молитви. Ми часто чуємо слово «Євхаристія», причастя тіла і крові нашого Спасителя. Але Євхаристія означає подяка, благодарення. Якраз ми з вами зараз зібралися на спільну подячну молитву Богові. І подяка Богові, яку чинить Церква, уприсутнює спасительну Божу дію. Робить живоприсутньою здатність людини черпати з вічного джерела зараз і тепер. Тут на наших очах Христос уприсутнить свою жертву на хресті в безкровний спосіб. Зараз. Він хоче дати більше, ніж те, що Він дав тим прокаженим, про яких чуємо у Євангелії сьогоднішньому. Він нам хоче дати не те, що Він для нас має, а те, ким Він для нас є. Він хоче дати нам самого себе у своєму тілі
і у своїй крові, у тайній Пресвятої Євхаристії. Тому насправді вдячність Богові спасає людину, воскресає її, обновлює сили того, хто є вичерпаний, наповняє життям того, хто вмирає. Цікаво завершується сьогоднішня історія. Христос каже до цього вдячного самарянина: «Встань і йди». Слово «встань» ранні християни розуміли як наказ воскресне. Тобто сповнися вічним життям і йди. Йди і будь свідком присутності живого Бога серед людей. Будь свідком тої дороги, яку ти сам прийшов. Іди, віра твоя спасла тебе. Ці слова до нас сьогодні звертає наш Господь і Спаситель. Як важливо нам, християнам України, бути вдячними під час війни. Це може бути певна провокація. Часом під час війни ми кажемо цілому світові, що той світ для нас ще не зробив. Часом ми бунтуємося і сваримося навіть з Господом Богом. Боже, чому ти нам ще зараз не дав одного, другого, третього? Але якщо ми будемо вдячними, ми будемо вміти бачити те, що вже отримали. Як ми будемо вдячними Богові за отримані вже сьогодні дари, ми зможемо ще більше дістати. Вдячність людини Богові обновляє сили. Підносить на силі того, хто є втомлений. Бо справді змучуватись, вичерпуватись – це і по-людськи. Тут нічого поганого немає. Але той, хто вичерпаний, повинен знати дорогу назад до джерела, з якого ще більше зачерпнути. Хто є втомлений, мусить знати дорогу до того, хто цю втому може перевернути, перетворити на обновлену силу. Недаремно останніми словами святого Йоанна Златоустого у тому житті були слова: «Дяка Богові за все». Це його ісповідь віри у Воскресіння, тоді, коли він вмирав. Бо він знав, коли я вірю в Бога, Бог і мені скаже: «Встань, воскресни, знову наберися повноти життя і живи зі мною у Царстві Небесному життям вічним». Давайте разом сьогодні, як Божий народ, зболений Божий народ України, вірні учні Христові, подякуємо Господу Богу за все, що ми від Нього отримали. Знаєте, можливо, кожного разу, як під час повітряної тривоги, ми спускаємося в бомбосховище, ми відчуваємо, що той час, який ми зараз живемо, є начебто кредитом життя і довір'я Бога до нас, який ми маємо використати якнайкраще. Бо в один момент все можемо втратити. Як ми здатні дякувати Богові, навіть під бомбами, Він нам скаже: «Встаньте, вийдіть, отримайте від мене силу перемагати». Те, що ви отримали до сьогодні, є лише передсмак, аванс, завдаток всього того, що я хочу вам ще дати, якщо ви зможете від мене прийняти. Будьмо вдячними, які здатні отримати більше. Нехай у нашому особистому житті, житті перемоги України, зокрема у цьому новому році, будуть оті слова: «Встань, Україно, йди, віра твоя спасла тебе. Амінь». Христос народився.